У житті є таке поняття, як людина-шанс. Ця людина приходить у твоє життя задля того, щоб усе змінити, щоб відкрити твою душу та вилікувати серце, щоб показати, що все може бути по-іншому, щоб дати зрозуміти, що життя, в якому нині ти, не таке одноманітне. Воно може бути і різнобарвним, але за присутності лише цієї людини. Життя дарує таку людину лише раз. Ця людина шанс хоче, може і має можливість вирвати тебе із банального виру. Навчить проблеми бачити крізь призму повчальних випробувань. Та надихатиме боротися далі. Коли з'являється така людина, її ти зустрінеш і обов'язково відчуєш. Та найголовніше – прихисти і не відпусти її. Тому що може бути так, що саме вона є лише єдиним твоїм шансом.